Австрію та Австралію декому сплутати легко, адже і в Європі тепер стрибають кенгуру. Сучасну тварину помітили поблизу австрійського містечка Кірхшлаг. Звідкіля вона взялася, намагається з'ясувати поліція. Правоохоронці вже звернулися до сусідніх зоопарків і власників екзотичних улюбленців, але ні в кого кенгуру не зникав. Фахівці припустили, що це не може бути один із видів, які добре витримують низькі температури.